Минають роки, але не пам'ять, не біль втрати світу нації, відданих синів і дочок нашої держави. Про пам'ятну дату не забули і народні депутати від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. У ці дні згадуємо наших янголів, які за правду, свободу вільно жити і обирати, віддали у жертву найцінніше – своє життя, підсумував Владислав Поляк. Офіційне число Небесної Сотні – 107 осіб. Це були люди різного віку, різних національностей, різних професій та соціального статусу. Наймолодшим з них був Назарій Войтович, йому було всього 17 років. Найстаршому, Іванові Наконечному, було 82. Цього року, під час повномасштабної війни, низка подій проходить під гаслом «Небесна сотня. Перші герої російсько-української війни», повідомили народні обранці. Подвиг героїв Небесної сотні – це новітня історія боротьби України за свободу, незалежність, цілісність та неподільність, за власну національну гідність. Революція гідності засвідчила, українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи. Боролися і будемо боротися. Вічна слава героям Небесної Сотні. Слава Україні!